Дорогі українці, українки, коротко про цей день. Зараз ще тривають відновлювальні роботи після російського удару. Понад 90 ракет, майже 100 ударних дронів, ціль енергетика, звичайні цивільні об'єкти. Багато було збиттів. непогана робота нашої РЕП, але на жаль, були і влучання були калібри з касетними бойовими частинами, і це особливо небезпечна російська зброя. Проти цивільних, яка значно ускладнила роботу наших рятувальників і наших ремонтних бригад. Але, попри всі ризики, увесь день наші люди працюють і поступово повертають електрику там, де були відключення. Я вдячний всім, хто на роботі від ранку і продовжують цілодобово, щоб відновити людям елементарну нормальність життя. Сьогодні був із доповіддю міністра енергетики України Галущенко щодо темпів відновлення. Є також рішення Нідерландів щодо додаткових пускових установок для Петріот. І це дуже вчасно. Дякую! Є дуже вагоме рішення Норвегії щодо збільшення підтримки для України на наступний рік. Уряд Норвегії. Та парламент дійшли згоди про мінімальний рівень фінансування для допомоги Україні. Це 3,2 мільярди доларів. І саме такими днями, коли є масовані російські удари, важливо відчувати, що партнери з нами пліч опліч. І сьогодні ж в Казахстані Путін знову рекламував свої ракети, свою готовність вбивати і руйнувати. До тисяч ракет, які вже били по Україні. Путін, очевидно, хоче додати ще тисяч. Йому закінчення цієї війни не потрібне. Більше того, Путін хоче не дати ще й іншим закінчити цю війну. Розмахувати своїм арішникам зараз він може тільки для того, щоб зірвати зусилля Президента Трампа, які точно будуть після інагурації. Путін хоче. Загострити ситуацію зараз так, щоб у президента Трампа нічого не вийшло, щоб він не зміг закінчити війну. Путін єдиний винуватий цієї війни та єдиний, хто у війну вірить. І саме тому путінська ескалація зараз це тиск, щоб згодом змушувати президента Америки йти на умови Росії. Ми розуміємо всі наявні загрози сьогодні. У мене була доповідь керівника. Гур Буданова щодо того, які наміри ракетних ударів є у Росії. Вчора я пояснював ситуацію в розмові з генсеком НАТО Марком Рюте. Сьогодні говорив з прем'єр-міністром Британії Стармером. В графіку на завтра є розмова з канцлером Німеччини Шольцем. Ми маємо разом реагувати на спробу Росії зробити ситуацію більш нестерпну і спробу затягнути цю війну. Ми зацікавлені у мирі. Ми і всі наші партнери. Зараз треба посилити позиції, позиції України, позиції партнерів. На будь-який російський шантаж треба жорстко реагувати так, як Путін на це заслуговує, і треба бачити перспективу. Перспективу завершити війну справжнім миром разом. З Америкою разом, з Європою разом з усіма партнерами, справжній мир потрібен мир завдяки силі, а не цей набір катастроф, коли один диктатор в Москві нав'язує своїми ракетами свої умови кожному новому лідеру вже 25 років. І ще одне для всіх наших людей: коли є повітряні тривоги і ракетні загрози, треба йти в укриття. Це Тверде правило, правило, яке не залежить від тих чи інших заяв з Росії, зараз може бути ще більше російських спроб сіяти страх та зневіру в Україну. Нам всім потрібна стійкість, щоб все це пройти, і потрібна єдність з усіма партнерами. Путін зараз робить те, що й завжди залякує, розколює, намагається окремо кожного зламати чи похитнути. Він більше нічого не вміє. Він програє, коли залишається на одинці. і він повинен програти зараз в усьому. І це буде безпечним для всіх. Я дякую всім, хто допомагає. Слава Україні!